Что связывает Сергея Бабкина, дядю Жору, Верку Сердючку, Олю Полякову, Киев Стонера и Мишу Крупина? Все верно, реклама микрозаймов. В сегодняшнем выпуске мы разберем тему проблем с микрокредитами в Украине и насколько законодеятельность таких компаний. Пообщаемся с людьми, пострадавшими от рук коллекторов, и узнаем, как устроена их кухня изнутри. А главное, ответим на вопрос, что же все-таки делать, если вы попали в ловушку вымогателей, и как с ними бороться. И примерно посчитаем, сколько на обычных украинцев через такие компании зарабатывают Сергей Тегибко и Александр Кацуба, бывший глава наблюдательного совета группы Мединвест Амир Айсатуров и другие. Меня зовут Сергей Шевчук, вы на канале «Новое издание». Подпишитесь и поставьте лайк этому видео, если нравится то, что мы делаем для вас. Вам тоже интересно, где можно взять деньги до зарплаты без процентов? Тогда смотрите этот выпуск до конца. Каждый украинец наверняка слышал о подобных микрофинансовых организациях, сокращенно МФО. Это, как правило, маленькие конторки, расположенные возле метро или в людных местах. Сейчас они уже настолько разрослись, что есть даже в маленьких городах, райцентрах и некоторых селах. Они выдают займы до 20 тысяч гривен на срок от 2 дней до месяца и, самое главное, под 700% годовых. Скажите вообще, и с чего все началось? Как вы к этим ребятам обратились? Грубо говоря, взяла кредит в сентябре месяце. Это первый? Первый. Это было в какой компании? Это была компания «Кредит Касса». «Кредит Касса», да. И потом не смогла выплачивать, потому что у меня двое детей. Я сама воспитываю двое детей, с мужем развелась давно. Дети на инвалидности. И нужно было крутиться, и нужно было один кредит перекрывать другим. Взяла 4 тысячи, они нагнали 12. Ого. Буквально за полтора месяца. За 2 недели не заплатила, уже начали звонки, чтобы отдала, что я такая мошенница, все на свете. Хотя я никуда не девалась, я им периодически звонила, говорила, что я согласна заплатить, чтобы они сделали реструктуризацию долга. Неблагонадійного боржника, що унеможливить оформлення кредитів у будь-якій організації. Терміново сплатіть борг кешбері сьогодні. Купуйте борг, щоб видалити ваші дані зі списки. Деталі за телефоном 0800 600 770. Ну, от такі чудо дзвінки йдуть на протяженні цілого дня. І дзвонять не тільки мені, дзвонять моїм близьким, на роботу письма шлют. Кожен п'ятий українець фактично закредитований мікрофінансовими організаціями. От, тому на сьогодні це величезний ринок, да, на якому здійснюється різнонаправлена діяльність кожної цієї мікрофінансової організації на різних правилах, які на сьогодні починає і вже почав інтенсивно врегульовувати регулятор наш, Національний банк України. Кожна мікрофінансова організація, да, так, це певний бренд, да, які намагаються на ринку себе позиціонувати чемними, щоб ця компанія виконувала вимоги Національного банку, вона дотримується етики спілкування з клієнтом і таке інше. Коли не вистачає там навіть елементарно заплатити там за комуналку, там щось взяти екстрено треба, терміново потрібні гроші, ти стаєш перед вибором, що тобі десь треба їх взяти. І от приходить на думку мікрокредити. Перший кредит вони дають, я так розумію, без відсотків. В основному всі мікрокредити компанії дають під 0%. Деякі компанії дають, там, наприклад, на 7 днів, на 10 днів. Якщо ти береш більше, в основному зараз люди беруть онлайн кредити, через на карточку скидається. І ти вже розумієш, що тобі цієї суми мало, тобі треба якби більшу суму взяти. Якщо ти хочеш більшу суму взяти, вони дають більший процент. Я розумію, що легше було взяти, може, в банках, да, в банках, але в банках, ви самі розумієте, дуже багато треба довідок. Доходи, все остальне, це йде, забирає певний час. А коли складається так життєві обставини, що тобі от край срочно, терміново потрібні гроші, такі ситуації людині вже все одно, під які проценти? Вона готова на все, згодна на все, аби їй тільки на даний момент дали гроші. Люди звертаються до мікрокредитних організацій в безвиходних ситуаціях. Потім, щоб треба було їх закрити, щоб щось їм дати, мені прийшло залізти ще в один. І так набралось ще штук. А скажіть, скільки ви в итоге в сумі всього у них взяли і скільки вони требують, от, якщо підбити? Вот якщо підбити, взяла 20, требують около 80. Тобто в 4 рази більше.
То есть это где-то примерно по 4 тысячи в каждой компании вы брали? Нет, я брала по полторы, по две, а нагнали вот такую сумму. Вы когда брали, они вам озвучивали проценты годовые или нет? Нет, не было озвучки, было онлайн, это был договор. Особо договор не читал. Это все было онлайн, правильно понимаю? Да, это онлайн-кредит. Вы вводите свою карту? Да, я ввожу свои карты, и они рассматривают и присылают. Я готова платить кредиты, я никуда не деваюсь, я просто хочу ту платежную, которую я взяла. Ну или хотя бы с небольшими процентами. Хотя бы с небольшими процентами, поскольку я не в состоянии разорваться, тем более я не одна в этой жизни, у меня есть дети, которым я нужна. Вы первый свой кредит взяла онлайн или офлайн? Перший свій кредит я взяла онлайн. Ти даєш свої дані, даєш дані, там, наприклад, ну, вони в основному просять там брат, сестра, там. Вони ці люди не є поручителем. Вони, чому? Тому що вони не підписували документи як поручительство. Розумієте, у банках, да, якщо людина йде поручителем, вона підписує документ. А тут треті лиці, це просто інформація, коли вони говорять, дайте, будь ласка, інформацію, щоб вони підтвердили, що ви дійсно така-то, така-то, що ви нас не обманюєте, і щоб вони підтвердили, що ви дійсно там-то проживаєте. Тобто, якщо вони телефонують, наприклад, там іде заборгованість, там, чи сама кредитна, мікрокредитна фірма телефонує, чи там уже колектори і третім лицям, і говорять, що от ви там йдете поручителем. Ні. Це все неправильно, цьому не треба вірити. У зв'язку з тим, що населення України дуже закредитоване, да, у нас виникає ситуація, коли людина не може повернути борг. Там з тих чи інших причин вона не може повернути борг. І от мікрофінансові організації звертаються з проханням погасити цей борг, а стається така ситуація, що це фактично боргова яма, коли клієнт має навіть не один кредит, а 5, 10, 20 кредитів. Що таке боргова яма? Це коли темп нарахування відсотків перевищує темп надходжень коштів клієнта, ну, тобто заробіток. Коли темп нарахування більше, ніж заробіток. Тобто людина ніколи не може вийти з цього кола, вона буде нескінченно платити, да? І не погасить ці кредити. Це є боргова яма. Ви взяли перший свій кредит, так? І ви його як вчасно погасили, не вчасно? Ні, перші кредити я гасила вчасно. Потім у мене склалися такі форс-мажорні обставини, що я поміняла місце роботи і місце проживання. Поки я знайшла роботу, звісно, у мене виникли задовженості по кредитам. Спочатку я перекривала. Потім дійшло до того, що якби, ну, роботи не було, я брала просто кредити і перекривала, дійшло до того, що проценти просто перекривала, а не самі кредити. Тіло навіть не гасило. Тіло навіть не гасило, а перекривала самі, розумієте, тому що я знала, що це будуть проценти великі. І получилося у мене, ну, я вам хочу сказати, ну, десь до 15 кредитів у мене получилося, да. Коли вже я дійшла до тупіка, коли я вже реально остановилась вже сама себе і поняла, що хватить. Ти вже на дні ями. Все. Це просто, ви знаєте, можна взяти такий експеримент зробити, да? Взяти вам кредит, да? І просто ну, мінімальний там 2000 і просто не віддати. Відчути на, ну, я говорю, це на собі, що таке не віддати кредиту. Ми вирішили провести собственний експеримент і теж взяти такий мікрозайм. Друзья, на улице минус 11, усы покрываются льдом, но тем не менее мы сейчас пойдем брать кредит под 700% годовых, и в этом нам поможет моя помощница, это Никита, наш тайный агент. Ты готова брать кредит под 700% годовых? Да, я иду на задание. Паспорт взяла, код с собой? Есть. Все отлично, ребята, в бой. Здравствуйте, проходите, присаживайтесь. Да, мне надо оформить где-то 1000 гривен. Можно? 2000 гривен, конечно, можно. Можно до 30 000. Я просто ну, никогда не пробовала это. А вы впервые к нам обращаетесь? Ну, да. Да, вообще супер. Так, здравствуйте. Проходите, присаживайтесь, подождите. Спасибо. Так, как вас зовут? Можете еще сказать, какой процент? Потому что да, у хорошо. Меня уже, ну, просто есть у меня кредит в... Где? А, в другом каком-то микрозайме? Нет, там в Эльдорадо много разных банков представлено. А, я понял, чтобы взять товар, да? Да, я хотела взять там... И товар. Там отказали? Да, там отказали. Я не знаю почему. Ну, говорят, что у вас дают всем. Дают всем.
Мне 2000 надо. 2000 гривен. Значит, смотрите, мы выдаем на 2 недели. Но через 2 недели нам можно оплатить проценты и продлить еще на 2 недели. А проценты? 560 гривен, 560, да. Да, да, да. За сколько дней? За 14 дней. Угу. Если я в 7 дней укладываюсь, то... 280. Так. Да. А если вдруг я не уложусь, допустим? По 3%, то есть вы и дальше можете пользоваться, но по 3% на тело кредита. Угу. То есть к 560 гривен, то есть еще по 3% будет. Я принесу сразу 560 через 14 дней? Да. И мы продлим еще на 2 недели, подстрахуемся. Ну, вы же говорите, у вас зарплата 14-го. Иногда задерживает. Ну, короче, мне надо будет, да, найти еще где-то, да? Я думаю, да, все найдете. Давайте заполним анкету, мы уже будем знать решение. И для себя потом, ну, да, примем. Давайте. А вы же не дадите договор какой-то, где... Договор. Мы сейчас будем подписывать, это все юридически. Так, хорошо, смотрите, у вас вообще классная кредитная история. Я вам скажу, ПУМП, я не знаю, почему ПУМП вам не одобрил, но вам одобрено, чтобы вы понимали, в нашей компании для первого раза 10 тысяч. Ого. На 98 дней. Ну, вот, 10 тысяч. Каждые 2 недели 2,633. Ну, а если на год брать, допустим, годовой какой процент получается? Ну, на год нету, ну, у нас условий. Есть у нас на полгода только. Это 2,600 в месяц? Да. 2,600 каждые 2 недели. Ну, а если я... Вот переплата будет. Это если будете пользоваться все 98 дней. А если я больше буду пользоваться? Если больше? Да, если не полгода я возьму, ну, а если я, допустим, больше, если я уеду, например. Если уедете? Да. Но надо будет все равно потом вносить, сумма ничего не поменяется, но надо будет вносить точно вот этот регулярный платеж. Ежемесячно? Да. А сколько это в процентах получается? В процентах? Да. Так, считаем. 10 тысяч. Значит, рассказываю. Это в процентах, это 1400. 1400%. И... В смысле 1400%? 1% в день от 10 тысяч. Так. Так? От 10 тысяч. Это 100 гривен. Так. 14 дней 1400. Так. То есть туда... Ну, да. А посчитайте, если больше полугода, если я уезжаю на год, и как мне потом выплатить? Если на полгода, это как будто будет как бы просрочка. Так. Но сумма не поменяется. То есть надо обязательно вносить регулярные платежи каждые 2 недели, они подсчитываются. Я поняла. Ну, допустим, если я буду вносить... Каждые 2 недели потом... сможете оплачивать 2,633? Если я какой-то пропущу, допустим. Он не поменяется. То есть надо обязательно... И потом приеду, и потом сколько мне процентов? И потом уже потом закроете все, да? Да. Ну, можем сделать так. А вы можете через интернет оплачивать? Ну, вообще, да. Ну, все через интернет оплачивайте, если вы уедете. Хорошо, да. Хорошо? Ну, пробуем, да. 10 тысяч? Нет, 10 сейчас не возьму. А, не надо 10? Нет. Так, сейчас. На 10 тысяч это 36... 100 гривен? Да. Нет, подождите. 100 гривен умножить на 365%. Ой, подождите. 365 умножить на 100. 100 гривен в день. 100 гривен в день. Это будет 3650 гривен. 36 500. Да, 36 500, да. Да. Ну, все, тогда я 2000 возьму сейчас. Я вам рассказываю, думал, что мы десятку будем брать. Нет, я сейчас возьму 2, я просто, ну, на будущее. Хорошо, вдруг. Я понял. Чтобы вы знали, что вас ждет десятка. Если, 10 тысяч. Ну, вот я в ближайшее время, если мне понадобится, я смогу зайти за 10, да? Хорошо. Хорошо. Так, сколько? 2000 на 14 дней? Да. Точно добрать нельзя будет. Надо будет закрыть, потом новое оформить. Сразу закрою 2 потом. Я имею в виду, добрать нельзя, если я поняла, мы сейчас оформляем. Я поняла, сразу 2, да. Закрою, потом будет 10. Потом будет. Так, все, наличными 2000. Да. Отлично. Оформляем? Да. 2000. Да. Все, поехали. 700% річних. Це взагалі законно і чи наскільки це законно? Ну, наприклад, в договорі вони це зобов'язані прописувати, так? Вони це прописують в договорі, але наскільки це законодавство співпадає? Ну, до речі, в законодавстві той же Національний банк
кожна мікрофінансова організація надає розрахунок своєї реальної річної ставки відсоткової, да? Тобто це саме та вичерпна відсоткова ставка, яку клієнт має бути поінформований, що реальна річна відсоткова ставка є такою, то що ви казали, там 700% річних. Ну, от, в минувші роки взагалі цієї інформації не було, і клієнт не розумів, скільки він платить. Тепер, якщо в договорі це відображено, а це є зобов'язання кредитора, да, то розрахунок цієї реальної річної ставки кожне МФО узгоджує з Національним банком України. Він дає ці розрахунки і таким чином отримує погодження застосування цих відсотків. Але ну, з практики дуже велика розбіжність між цими відсотковими ставками. Орієнтовно це від 250% річних до 1000% річних. Тобто Національний банк розглядає всі матеріали, які надає мікрофінансова організація щодо встановлення цієї відсоткової ставки річної. Да? От. І, що дуже важливо, вимагає висвітлення цієї відсоткової ставки в договорі. А відповідно, людина має право прийняти рішення, чи вона використовує такий дорогий кредит, настільки дорогий кредит в даних обставинах, чи не використовує. Тобто ми розуміємо, що от банківський кредит, він буде набагато менша відсоткова ставка, так? Мікрофінансова вища, але ну, це людина вправі приймати рішення. Тобто вони зобов'язані прописати саме річну, не 2% в день, там, не 60% в місяць, а саме річну. В тому числі і денна відсоткова ставка, але важливо, щоб людина мала загальне уявлення, які на ній покладаються боргові зобов'язання. Тобто ми розуміємо дохідність, 10% дохідність там, по банківському депозиту, ну умовно. Да? Тобто ми розуміємо, що ми заробимо 10%. Поклав 1000, там за рік 1100 отримав, да? Ну, якщо це має доцільність, звичайно. От. А тут клієнт має прорахувати, навіть якщо це 500% річних. Да? Тобто людина має зрозуміти, якщо вона бере 1000, то через рік вона поверне 5000 гривень. Да, тобто, в принципі, дуже серйозний бізнес. Чи буде порушенням, якщо в них написано, наприклад, в договорі, що в них 2% в день, але не написано, що це, наприклад, 700% в рік? Це буде порушенням. Це буде порушенням, бо вони зобов'язані все-таки написати річну ставку. Річну, реальну річну відсоткову ставку. Це є вимога регулятора. Це в гривнах, а процентів скільки? Правильно, це я вже посчитав. 60 гривень на 365. Да. 60 гривен в день, если да. Просрочка, умножить на 365. 21 900. Процент? А, в процентах, да? Да. Умножить. А как надо? Умножить 365. А ну, охранник, подсказывайте мне. На 2%. Умножить 21 900. 365 умножаешь на 2, получается. 365 умножает 330%. Умножить на 2. 730. Так на 3 вы сказали, если я просрачиваю. А, так это на 3%. Тогда надо умножить. Так, 365 умножить на 3? Да. Умножить на 3. Правильно? На 3%. На 3%. 1095. Процентов? Да. 1095% годовых. Потому что вы платите сначала по 2%. Да. А потом уже по 3 только начинаете. По 3% насчитывается на 15-й день. Отлично. Где галочка? Подпись. Угу. Ну вот, видите, вот 75 000%. Реальная годовая процентная ставка. А, да, вот тут уже, да, почти тут 76. Уже вся калькуляция есть. Да. Ну, то есть 1900% на мои 2000 идет, да? Да. Ясно. Просто, ну, в банке ж не так, поэтому я хочу сравнивать для себя. Да, в банке для этого надо очень много всего. Официально же имеете зарплату? Имеете. Получили деньги, закрыли и забыли. Просто как у вас получилось 1900%, а там 76 000. Не знаю. Возможно, я что-то ошибся. Дякую, що ви стали нашим клієнтом. Це від нашої компанії. Прийміть, будь ласка, варення. Ой, спасибо. Зараз дуже важливо. Будьте здорові.
і живіть і багато. І живіть і багато, і нічого тобі не відкажете на 2000 гривень. Сладко в начале, да горько в конце. За двушкой пришли, а в десятку впарить пытаетесь. И варенье еще подогнали. Процент по зарплате отрабатывайте, Евгений. А через пару недель эта десятка превратится в тыкву. Зачем вы вводите клиентов в заблуждение? Уважаемые члены Совета НБУ, а чем вы руководствовались, выдавая лицензии организациям, сотрудники которых настолько некомпетентны, что не могут даже с помощью калькулятора посчитать годовую процентную ставку, спрашивая совета у охранника? А ще йшлась мова про те, що не може нараховуватись, наприклад, відсоток більше, ніж декілька тіл кредиту. Чи є ця інформація дійсною чи ні? Так, звичайно, в договорах відображається ця інформація. От, але питання в тому, що нарахування цих відсотків відбувається на час дії договору. Тобто, якщо людина бере ці кошти на місяць, то й нарахування цих відсотків здійснюється на протязі місяця. Але якщо відбувається така ситуація, що людина ці кредитні зобов'язання не виконує на протязі цього часу, так, і проходить певний час, то дуже часто ми зустрічаємо ситуацію, коли темп нарахування відсотків зберігається після закінчення терміну договору. І таким чином за цей час ми отримуємо ту річну реальну відсоткову ставку. Але питання, чи вправі вимагати повного погашення, да, після закінчення терміну договору кредитор повного погашення. В цьому є моменти, нюанси. Якщо договір, наприклад, на місяць, і він закінчився, вони вже не мають права нараховувати відсоткову ставку? Але нараховують по практиці, нараховують і вимагають більших виплат. І це є проблемою для боржника. І тому підключаються колекторські компанії, вони вимагають в момент переуступлення права вимоги фіксується ця сума. І ця вже сума не за місяць може бути, а за 2 місяці, 3 місяці. Да, і нараховані відсотки в момент продажу фіксуються. І вимога вже йде, наприклад, що людина взяла 5 тисяч, там за 2 місяці вимога вже може сягати 15 тисяч. Так? А якщо прорахувати її кредит за місяць, це порядка, наприклад, 8-9 тисяч. А колекторська компанія вже вимагає 15. А 15 дуже швидко збільшується до 20-30 тисяч. Механізм нарахування у колекторських компаній там взагалі як унікальні. Темний ліс, да? Темний ліс, іншими словами. По даним НБУ, на 5 ноября 2020 года в государственный реестр финансовых учреждений были включены 966 финансовых компаний, из которых 783 имели лицензии на выдачу кредитов. За 2019 год эти МФО получили 11,1 миллиарда гривен дохода. Это втрое больше, чем годом ранее, когда этот показатель составил 3,9 миллиарда гривен. Для сравнения, прибыль всей банковской системы Украины составила тогда 59,6 миллиардов гривен. Самые популярные из них – Швидкогроши, Маневео, Майкредит, Кредиткасса, Кредит Плюс, Милон, Динеро, Кешпойнт, Алекскредит и еще очень много приставок к слову «кредит». От мене вже це цікавило. Вони ж повинні нараховувати відсотки на тіло кредиту? Чи в них якийсь складний відсоток працює? Вони відсоток на відсоток нараховують? Ця інформація зазначається в договорі. Тобто, коли вони прописують відсоток денний, то це до тіла кредиту зазвичай. Треба вивчати договори в різні випадки. Знову ж таки, якщо людина взяла там, наприклад, 1000 гривень, навіть під 700%, то Це до тіла кредиту зазвичай йде розрахунок. То навіть якщо під 700% річних, то ця людина має віддати 7 тисяч, але не більше, правильно? Не зовсім так. Якщо людина взяла, наприклад, 1000 гривень, так, і взяла цей кредит, наприклад, на місяць, так, то за цей час ми можемо порахувати, наприклад, 2% в день, так, 30 днів. 30 днів по 2%, ми маємо 60%. Тобто до 1000 гривень людина має сплатити 1600 гривень на кінець періоду договору. Але вона не встигає погасити вчасно, в силу різних причин, да? І проходить, наприклад, 3 місяці. І цей процес нарахування залишається.
и вимога за цей період залишається. Что же думают обычные граждане о работе МФО в Украине? Пойдем и спросим. Скажите, пожалуйста, а можно вопрос на минутку вас? Да. Скажите, знаете про микрозаймовые организации? Да, наслышка. Слышали об этом? Никогда не сталкивались? Нет. Как относились к тому, что они насчитывают 700% годовых своим потребителям? Да много, конечно. Много? Конечно, много. Слышали про микрозаймовые организации? Ой, слышали, слышали, да. Слышали? Да. А сталкивались когда-нибудь? Ну, сталкивались, да, было дело. И был какой-то опыт, может быть? Да не, ну, в принципе, если возвращать в банк, неважно, микрозайм, банк или что другое, так, какие проблемы? А насколько адекватно, как вы считаете, когда они насчитывают 700% годовых? Ну, смотрите, нужно понимать, если ты берешь деньги на карточку, там, без каких-либо подтверждений, это нужно понимать, что в чем-то уловка есть, в любом случае. Ну, я так, ну, у меня была пара ситуаций, нужны были срочно деньги, но как бы это было проще, чем там звонить, одалживать, там, просить на коленях, одолжи мне. Я взял, вернул их, проблем не было. То есть на короткий срок, да? Да, на короткий срок. И небольшие проценты были? Да нет, там 200-300 гривен, то есть там сумма там, там 5 тысяч, там 200-300, ну, 500 гривен. Ну, это нормально, я считаю, что за все нужно платить, правильно? Вот если вот такая услуга, за нее нужно заплатить. Ну, всегда нужно возвращать, неважно, банк или микрозайм или что-то еще. Слушайте, а как относитесь к тому, что они насчитывают, представьте, 700% годовых? Ну, а вы как хотели? Вы что думаете, банки или какие-нибудь финансовые организации не так работают? Вы думаете, они для людей банках, работают? В банках нет. Процентов меньше, ну там, ну, ну, тоже понятно, много, ну, но не 700. Ну да, ну да. А как знаете, вообще? Знаете анекдот одесский? Нет. Идет мужик и говорит, купи петуха. Он говорит, сколько стоит? Штуку баксов. Ты что, озверел? Он говорит, деньги нужны. Поняли, да? Хорошего дня. Поэтому все, кто взимает 700%, им деньги нужны. Хороший анекдот. Вот. That's no good. No good. No good. No good. В Англии такого нет? Все. Добрый. Все, хорошего дня. Это чуть-чуть дорого? Чуть-чуть? Чуть-чуть. Они выдают под 700% годовых. Как вы считаете, насколько это адекватно и нормально? Ні, це взагалі нерозумно. Це занадто високі відсотки. І вони не кажуть зразу, що 700%. Вони обманюють, там, наприклад, у день 0,01%. Люди думають, що це мало, і вони купують це на це і беруть. У зв'язку з тим, що у них такі безвихідні ситуації, бо їм потрібно більше коштів. А как вы вообще относитесь к вот этим микрозаймам? Вы когда-нибудь брали эти микрозаймы под 700% годовых? Как вы считаете, это нормально? Что делать человеку, если у него вот такие есть долги? Куда ему деваться? А, ой, извините, я не знал. А вы? Ну, во-первых, таких организаций не должно быть, потому что они не государственные. А если уже выдают деньги гражданинам страны, то это должны делать или официальные банки, или же государственные какие-то учреждения. И это все должно быть прописано на законодательском уровне, а не, извините, с попы достатая. Еще вопрос такой. А почему, на ваш взгляд, украинцы идут в эти организации и берут кредиты под такие сумасшедшие проценты? Почему они идут вообще? Потому что низкий уровень заработных плат. А как вы считаете, вот эти организации выдают людям кредиты под 700% годовых? Насколько это адекватно вообще, на ваш взгляд? Неадекватно. Неадекватно. Развод. Почему люди идут на это? От безденежья. Кожен думает, что себе. А вдруг? Я думаю, что их нужно закрывать все. То есть только таким образом. Я думаю, что они, на них подсело очень много людей. И я думаю, многие не платят на самом деле. Вот так вот, я думаю. Потому что и в принципе могут и не платить. Максимум, что они там могут насчитать по закону, да, вроде два тела кредита или одно тело кредита, да. То есть человек, который обращается в такие организации, я думаю, что он попал в серьезную ситуацию, скорее всего. И естественно, что он не может отдать. И я слышал, что они там какими-то обзвонами там занимаются, да, там родных и все такого плана. Ну, из того, что я в интернете знаю. Ну, в принципе, вот как-то так. Почему не существуют вообще в Украине эти организации? Я думаю, что кто-то их крышует. Только так, да, естественно, их кто-то крышует и хорошо зарабатывает на этом всем деле. У нас люди стеснительные, такие более человечные, и, скорее всего, если начнут звонить их соседям там, или еще кому-то, скорее всего, люди будут отдавать. Большинство, я думаю, будет отдавать. Вот, только чтобы не позориться там или еще что вроде этого. Ну и будут пользоваться этим, эти конторы. Почему украинцы вообще идут в эти организации и по такие большие проценты берут кредиты, как вы думаете? Из-за нищеты.
Я думаю, люди нуждаются и обращаются в такие срочные кредиты, чтобы, ну, скажем так, чуть-чуть продлить себе какой-то этап жизни, что ли. Ну, какое-то короткое время. Вот. Но потом они сталкиваются с какими-то серьезными ситуациями. И это все нужно отдавать. А отдавать 2% в день, там, или 3%, или кто-то даже может и 4% ставит, это невозможно. Народ должен знать своих героев в лицо. Больше всего на украинцев в 2019 году нажились Маневео с доходом в 2 миллиарда 986 миллионов гривен. Основателем компании был малоизвестный Михаил Лизанец и намного более известный политик, бывший депутат Виктор Тополов. Три созыва подряд с 2002 по 2012 избирался в Верховную Раду, а в 2005 году в правительстве Юлии Тимошенко занимал должность министра угольной промышленности. Издание «Фокус» в 2013 году дало Виктору Тополову 53 место в списке 200 самых богатых украинцев с состоянием в 324,5 миллиона долларов. Чистый доход MyCredit в 2019 году составил 1,3 миллиарда гривен. Конечным бенефициаром являются Наталья Гордиенко и Елена Катеринчик. Если о последней мало что известно, то Гордиенко является матерью известных харьковских братьев Сергея и Александра Кацуба. Их в 2015 году обвинили в сговоре с целью хищения госсредств в особо крупных размерах. В частности, Александр подозревался в злоупотреблении служебным полномочием на должности заместителя главы правления «Нафтогаз Украины». По версии правоохранителей, он подписал акты выполненных работ на 285 миллионов гривен за якобы проведенные исследования нефтегазовых месторождений на шельфе Черного моря. Кроме того, он подозревался в попытке растраты имущества «Нафтогаза». В частности, 3,4 миллиарда кубометров газа на сумму почти 12 миллиардов гривен. В 2016 году Александра Кацубу задержали правоохранители, а в марте 2017 он пошел на сделку со следствием и оплатил 100 миллионов гривен в бюджет и дал важные показания. Шевченковский суд Киева выпустил его из СИЗО и снял арест с имущества. В 2021 Кацуба опубликовал фото с Зеленским, рассказав, что теперь вернется в Украину, так как хочет внедрять какие-то стартапы. Уже в декабре 21-го ему без тендера передали газовое месторождение в Луганской области. И стало понятно, что за стартапы имел в виду Александр. До недавних пор долей MyCredit владел бывший вице-премьер-министр Сергей Тегибко, но, судя по всему, решил отделиться. И теперь он 100% бенефициар в компании Credit Market, которая принесла чистые доходы в 2019 году 489 миллионов гривен. Бывший глава наблюдательного совета группы «Метаинвест» Амир Айсатуров, привет Ренату Леонидовичу, основатель сразу трех МФО – «Кредиткасса», «Швидкогроши» и «Бизнес-позыка». Плюс ко всему владеет ООО «Новый коллектор». Ну зачем же отдавать чужим коллекторам долги, если можно создать своих? Только «Кредиткасса» в 2019 году принесла Айсатурову чистого дохода 794 миллиона гривен. Чи доцільно брати кредит під 500-700% річних? Да, ми розуміємо, ну, що це нонсенс. Да? Ну, для світу в цілому, де кредити віддаються там, під 3-5%, да, там, да, в Європі, 500-700%, по-моєму, ну, має людина зрозуміти. І цьому от заслуга регулятора, він оцю відсоткову ставку він висвітлює. Але питання знань, питання досвіду, питання розуміння, чи доцільно брати цей фінансовий інструмент, чи цей фінансовий інструмент. І якщо ти вже приймаєш ризики цього фінансового інструменту, так ти ж вже розберися, які наслідки юридичні ти маєш, да, вимоги по цьому кредиту, да, свою персональну якусь стратегію. Ну, всі чули там, да, про фінансову подушку, що треба, потрібно її мати, і коли ти живеш, відповідно маєш певну свою безпеку фінансову. Але, на жаль, от зараз у нас коронавірусні ці всі речі, обмеження, і зачасту люди втрачають роботу, здоров'я, родичі. Ряд проблем в Україні, які, на жаль, призводять до таких не самих оптимальних рішень. Внимательно читайте договор. Сладость этого варенья не ослепляет нас настолько, чтобы мы не увидели в договоре 75% годовых. Швидкогроши решили сделать всех и вернуть крепостное право. 700% уже не кажутся такими страшными, правда? На следующий день, отдавая кредит, мы решили поинтересоваться, что же значит эти 75% в договоре. Здравствуйте. Я к вам.
можно? Вот, 75 979. Это что значит? Фу, дивиться, выбрала 2000 гривен, так? Да, да, да. Просто я решила, если настолько сильный процент, то может мне стоит у кого-то лучше перезанять, потому что, ну, это реально капец. 75 979%. Что это такое? Получается, вы нараховываете 80%. Але хто вам оформляв, чого вам так зробили? 80% кожен день? Ну, тут написано проценти, ну я в шоці, що чесно скажучи. Саме більше це йде 30. Немає. Он мені по вот этому, по деньги до зарплати сделав. Да. На вот это, на 14 дней? На 14 дней. Тобто дивіться. Ну, он мне вот эту показывал вчера. А можете объяснить мне вообще, как оно, откуда оно образуется, вот это вот? Где такое вообще берется? 76 тысяч процентов. Это где такое вообще происходит? Да, тут важно. Це вже вирішується система. Ну, вообще не переживайте з того. Це вже вообще все йде до цього, як вам пояснити. Те, що вони там собі понараховують, хай собі рахують скільки хочуть. Зате не переживайте, можете навіть і не лякатися, я вам кажу, так не є. Ну, тобто на це ніхто уваги не звертає, в принципі. За оці цифри можете взагалі не боятися. Я вам пояснюю, так є. Ці цифри... Ні, я не боюсь, я просто хочу зрозуміти, як воно таке взагалі образується. Це вже система нараховує, так скажу. В базу внесено вся ваша інформація, вам нарахували кредит. Ага. Далі це вже вони все вирішують. Понятно. Можете не боятися, все добре. Ну, с меня уже все сняли. Да, я же вам это бумажу. Хорошо, спасибо. До свидания. Скільки на вашій практиці ви бачили найбільше кредитів у людей, ну, які до вас зверталися? У нас клієнт був клієнт, у якого 44 кредити в мікрофінансових організаціях. Це без банківських кредитів, це тільки мікрофінансові організації. От. І от коли людина потрапляє в цю боргову яму, то вже продається право вимоги цього кредиту від мікрофінансової організації до колекторської компанії. І вони спеціалізуються саме на вибиванні цих коштів. Дзвонки часто продано? Ми постійно. Я просто все часто відключила, щоб мене не достав. Кому ще дзвонять? Дзвонять мамі, дзвонять моєму любимому чоловіку, дзвонять на роботу, дзвонять подругам, дзвонять знайомим, да всім. Як реагують на роботі, наприклад, на це? На роботі знають, тому що по їхній вині я полізла в долги, тому що на роботі були задержки по зарплаті. Ніяк не реагують, не хочуть? Ніяк. А родные как реагируют на это? Маме сначала было морально тяжело, потом она просто не перестала брать звонки. Уже от них трубку не берет? Да. Я распечатку немножко сделала звонков. Угу. То, что они обещают приехать, типа она навестить меня, вот такого плана. Ми не отримали сплату вашого кредиту, яку ви мали здійснити, негайно виконуйте та інформуємо ближчим часом. До вас планується візит за адресою. Ребята, не ведіться, ніхто нікуди не приїжджає. Йдуть письма. Угрози. Йдуть угрози. Причому людям об'ясняю, що ти заплатиш, коли будуть гроші, і заплатиш, і требуєш, і заплатиш ту суму, яку ти брав. Телефонують, наприклад, ну от в мене йде дзвінок, да, я беру трубочку, алло, алло, да, доброго дня, коли ви будете погашати кредит? Я їм у відповідь, доброго дня, наша розмова записується. І в більшості случаїв, як тільки я говорю, наша розмова записується, все, моментально відключається телефон. Навіть не продовжують розмову? Навіть не продовжують розмову. Або наша розмова записується, виключається, або я коли питаю фамілію мене по батюшці, зразу відключаються. Понимаєте, я багато попадала на таких шахраїв, і вони потім мені просто не телефонували. А є ті, хто продовжують розмову? Є такі, що продовжують розмову. Вони, ну, такі відсотки, давайте реструктуризацію, все остальне. Я кажу, ну, шановні, моя пропозиція така, давайте закриємо кредит за таку суму. Вони там, о, ні, ні, там туди-сюди. Я кажу, ну, шановні, або так, або я буду закривати, в мене ще достатньо, кажу, мікрокредитів, я буду закривати з тими фірмами, які мені йдуть на зустріч. До побачення. Все. Бо коли вони це чують, що людина говорить чітко з ними, коли людина чітко відповідає, не боїться їх, вони потім, якщо дійсно дзвонять від даних мікрокредитних фірм, вони вже починають з тобою по-другому говорити. Тому що вони не відчувають страху в твоєму голосі.
Та в першу чергу їх основний інструмент – це здійснення цього тиску. Тобто йде телефонний терор в першу чергу. От. І якщо от, згідно законодавства стороною кредитної угоди є кредитодавець і клієнт, то розповсюдження інформації про ці кредитні стосунки, вона не підлягає розповсюдженню. Коли колекторська компанія придбала право вимоги, то вони зачасту, на жаль, використовують інформацію про третіх осіб, тобто які не є сторонами договору, і здійснюють тиск на третіх осіб. Да? Це, наприклад, родичі, друзі. Да, так? Родичі, друзі, на роботу, дзвінки керівнику з погрозами, з шантажем. Мета цього всього, щоб оточення тиснуло на боржника, тому що пряма дія на боржника не спрацьовує. Але це є незаконна діяльність, тому мікрофінансові організації це робити небезпечно насправді. Да? А зараз це виконує колекторська компанія. Але в той же час і колекторські компанії, згідно діючих норм законодавства, це теж заборонено насправді. Тому є на ринку певна частина колекторських організацій, які на сьогодні не є в реєстрі Нацбанку і здійснюють таку діяльність. Назвемо це такими чорний колекшн. Да? Та частина компанії, яка вже зареєстрована, вони намагаються максимально дотримуватися цих параметрів. Але не завжди. То я посоветую не влазить туда, и если уже начали, видите, что уже 2-3 уже есть, ребята, остановитесь. Ищите деньги, закрывайте эти кредиты, потому что это уже действительно будет яма. И если уже такая ерунда, то обращайтесь к юристам. Не ищите, не ждите, чтобы не перекрывайте, так как я взяла сумму, я не платила кредит, я тупо делала пролонгацию, чтобы продолжить кредит, то их нужно тупо закрывать. Звертайте увагу перед тим, як брати мікрокредити. Я розумію, що після того, що я вам розповіла, все одно ви будете їх брати. Але дуже прошу вас, провірте, які відгуки про них. Вибирайте ті фірми, які провірені часом. Читайте договори. Ми дуже багато раз не читаємо то, що ми підписуємо, навіть в електронному вигляді. Ми не читаємо, яка відсоткова база, ми не читаємо, скільки відсотків за рік вони беруть, на який срок вони, які проценти, якщо йде прострочка, платиться. Да, я теж в це попадала, я теж це не читала, щось читала, щось не читала. Але розумієте, коли вже воно йде агонія, як той може сказати, що от надо. Ти вже тоді не читаєш договора, ти просто знаєш, що от ти вперлась, тобі надо деньги, все. Да, я віддам, а потім виходить фосмажор в твоєму житті, і ти просто не можеш їх віддати. Дуже я вас прошу, вже в крайньому случаї звертайтеся до цих мікрокредитних фірм. Я розумію, їх дуже легко взяти ці кредити. Да, буквально ти заповняєш в особистому документи свої дані, там номер телефона, все, і тобі через 5 минут падають ці гроші. Да, вони легко падають, але вони падають під такі проценти, що потім просто, чесно скажу, жити не хочеться. Людина доведена до такого стану складного психічного, да, тобто є значна кількість суїцидальних якихось речей чи ще щось. Тому я вважаю, що ця діяльність, яка допомагає цим людям, інформує, навчає, вона є навіть в значній мірі соціальною. Я б радив клієнтам довіряти саме тим юристам, тим фірмам, які спеціалізуються на цьому. Тому що юристи загального профілю займаються своєю діяльністю. Да? А тут є специфіка досудового врегулювання. Да? Тобто, коли офіційними запитами, офіційними діями досить складно це врегулювати. Тут питання взаємодії, да? Питання психологічної підтримки підключається. Коли людина отримує інформацію, вона сама стає в певну переговорну позицію, що я бачу це так, чому це так, я вимагаю це те. І насправді найбільший жах колекторських компаній і працівників от мікрофінансових організацій – це саме коли людина починає оперувати законодавством. Коли вона усвідомлює, я ж кажу, не тільки свою відповідальність перед кредитором, а й свої права. І коли вона цими правами починає користуватися, по-перше, в неї позиція змінюється, вона себе вже не відчуває такою жертвою безпорадною, яку пресують всі навколо. Так? Тобто ця людина стає більш свідомою, впевненою, яка оперує статтями законодавства, яка пропонує врегулювання на прийнятних умовах і для неї прийнятних, і для кредитора прийнятних. І таким чином конструктивно діє, і вона життєствердно діє. Я вважаю своїм, досягненням, своєю радістю, коли наші клієнти діють саме так.
Друзья, я желаю вам обходить стороной этих официально зарегистрированных мошенников и повышать свою финансовую грамотность. А если уже попались на этот крючок, то изучайте законы. И помните, у вас есть не только долги и обязанности, но и права. Справляйтесь сами. Тогда ищите проверенных специалистов, которые помогут вам в решении вашего вопроса.